Вітаємо всіх на відкритті фестивалю чотирьох сезонів. Феєрична ніч. Як добре, що й зимові феї залетіли. Так, феєрично. Але дехто завітав без запрошення. Хто це? Заріна? А чого така розпатлана? Вона викрала чарівний пил. Без нього ми не зможемо літати. Треба його повернути. Пірати. А може вони добрі? Ага. Знайомтеся. Тост за капітана! Найкрутіша фея-піратка. Йо-хо! Це та розпатлана. Цей чарівний пил з долини фей. Тримайте! Що вона зробила? Поміняла наші таланти. Ой-ой, ти майстриня! А ну, забери свої штучки. Добре. Від Дісней. Слухай, права рука, ліва нога. Так точно. Не туди. Крава їм в печінку. Цієї весни. Вогонь! Вперед, на всіх вітрилах. Тепер чарівний пил послужить нам. Ми злетимо у небо. Не вірю своєму оку. Феї, таємниця піратського острова. Щось тріснуло. Схоже, я тепер фея тварин. У кіно з 20 березня.